Щодо наступаючого свята Збройних сил України, хотів би передати слова вдячності кожному побратиму, який зараз боронить Україну на передньому краї, знаходиться в окопах і стримує збройну агресію російських окупантів. Свято Збройних сил України – це величне свято для кожного, хто в свій час вдягнув військовий однострій. Ми пішли за покликом наших сердець, ми боронимо нашу Україну, ми робимо свою справу дуже вправно, ми навчилися за 4 з гаком років війни, і ми продовжимо цю роботу до повної нашої перемоги.